Нарешті збулася мрія багатьох миколаївців. В місто прийшла справжня зима. Випав сніг, а разом з ним з'явилась і ожелодь. З одного боку красиво і святково, а з іншого простий похід в магазин перетворюється на квест на виживання. Головне в цій захоплюючій грі – не впасти по дорозі. Спочатку зверніть увагу на ваше взуття. Якщо ви фанатка каблуків, запам'ятайте, чим нижчі вони будуть, тим менша ймовірність впасти просто на очах у публіки. Вибирайте взуття з крупним протектором, воно краще чіпляється за сніг і лід. Якщо ж ваші улюблені черевики ковзають не гірше ковзанів, обробіть їх підошву великою наждачною бумагою. Також можна скористатися бабусиним рецептом – натягнути на взуття старенькі панчохи. Але є і менш радикальні засоби. Наприклад, придбати спеціальні накладки на взуття, які запобігають ковзанню. Ходіть акуратно, вибирайте зручне взуття, дивіться під ноги. І тоді зима запам'ятається вам лише позитивними моментами. Але не дивлячись на всі хитрощі, впасти пару разів за зиму вам все-таки доведеться. І краще, якщо ви будете знати, як це зробити. Отож, за порадами звертаємося до спеціаліста.